слышу. Да, давай там сальто через себе. О, да, дітка. Да. Тебе майже собі може відсосати. Ох, блядь. Як екзорциста, блядь. Це не знаю, це ж треба було так імплементувати в пейдеї. Шпоровний ад. О, да, тут зараз висосаєш. До речі, він той, в нього показано так, типа ти собі хребет скрутив, тебе завернуло напополам.